В понеділок уряд продовжив адаптивний карантин до 31 грудня. З завтрашнього дня по всіх областях та містах нашої країни запроваджено жовтий рівень епідеміологічної небезпеки. Це в першу чергу означає додаткові обмеження щодо дистанції, кількості місць у громадських закладах. Ми пропонуємо бізнесу два варіанти роботи. Перший – це працювати без додаткових обмежень, але для цього 80% персоналу та всі відвідувачі мають бути вакциновані. Бізнес має самостійно перевіряти наявність ковід-сертифікатів. І другий варіант – працювати з усіма додатковими обмеженнями по жовтій зоні і не перевіряти відповідні документи про вакцинацію. Вибір залишається за підприємцями, ми впевнені в їхній відповідальній позиції. Темпи розповсюдження коронавірусу свідчать, що найближчим часом деякі регіони можуть перейти в червону зону. В цих регіонах бізнес зможе працювати, якщо всі працівники та всі відвідувачі будуть на 100% вакциновані двома дозами вакцин.